23 січня ворог обстріляв із мінометів та артилерії Есманську громаду. Родина, яка мешкає за кілька кілометрів від кордону, бігла до сусідів, до надійнішого укриття. Стали біжати по вулиці к сусідям. Упав зять, закричав. Я затикала кров йому, потім дочка. Діти залишилися неушкодженими, дорослі закрили їх собою. Я все одно дочку не оберегла. 20-річна жінка загинула на місці. Без мами залишилися двоє хлопчиків віком 4 та 1 рік. У нас сталася трагедія. Загинула молода дівчина, їй 20 років, від російських окупантів, які стріляли по нас із пушок. Матір, батька та чоловіка загиблої із пораненнями доправили до лікарні. Батько, він 76-го року народження, отримав травми, поранення. Жінка його теж отримала поранення руку, їй чуть не відірвали, її забрали руку там. І їхній співмешканець цієї дівчини теж лежить у лікарні в реанімації. Медики надають пораненим необхідну допомогу. Поступило троє потерпілих, всі з міновибуховою та уламковими пораненнями. Чоловіки в тяжкому стані, жінка в середньої тяжкості стані. Дітки, слава Богу, не постраждали. Новини СТС.